Сьогодні дві заводи України та стандарт можуть проводити розминку та розпочинати матч достроково в зв'язку з відсутністю команди училища. Конфедерація будівельників України та стандарт БУД можуть готуватися до матчу. Поле вільне. Вратарі 4 секунди є, не забуваємо. Так, за поле не виходимо. Майже ближче не прийом, не довго. Шире, шире, как ты себя чувствуешь? Вот так, вот, хорошо.
Власник автомобіля BMW 2082, підійдіть, будь ласка, до мойки, до мийки. До адміністратора мий. Повторюю, власник автомобіля BMW 2082, будь ласка, підійдіть до адміністратора мийного комплексу. Мийка. Володя! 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 Володя!
Не, ну по делу он прав. Жесть фэрплей не соблюден. И он, прикинь, все говорят, что это только гора. Давай! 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 Давай!
700! Бро! Не-не-не, отрицай! Мой! Вова! Брюша, я помогу! Иди, бро! Стаса! Води больше! Три, четвертая! Заходи! Все на месте! Thank you.
Так стоит, нет. Сейчас, ладно. Вот!
Тримайте. Зелёное, зелёное оставляем. А он не имел возможности. Шановні друзі, на полі номер один відбувається матч 1/4 фіналу осіннього Кубку будівельників України між командами «Конструктив» промислово-будівельної групи «Ковальська» та «ТВД» будівельна компанія «Місто Львів». Переможець цієї пари виходить півфінал нашого турніру і побореться за кубок «Белгіпс Україна». На полі номер два готується до матчу Конфедерація будівельників України та компанія «Стандартбуд». «Стандартбуд» – офіційний дистриб'ютор компанії «Белгіпс Україна». Давай.
багато зараз. Розберіть ворога, ге! Зарміння його! Що на полі номер один відбувається матч 1/4 фіналу Кубку Белгіпс Україна. Грають команди ТВД Львів та Конструктив Київ фінансово-промислової групи Ковальська. Рахунок матчу 0-0. В разі нічийного результату за положенням турніру будуть відразу пробиті 7-метрові штрафні удари, які й визначать переможця. 6-метрові. Давай, хто там?
Время стоит, минута осталась. Минута 30. Время стоит. Свободный удар. Свободный удар. Ну вот так, верный, верный. Рахунок після матчу пенальті 2-1 на користь ТВД.
Дмитро Хованко. Дмитро Хованко.